Возместить моральный ущерб, заплатив 1 гривну. Материальную компенсацию выплатит преподаватель Елена Радзиховская лидеру Одесского правого сектора. Суворовский суд признал женщину виновной в распространении неправдивой информации, что ставит под сомнение честь и достоинство Сергея Стерненко. При этом Елене Радзиховской не придется публично извиняться. Эту часть иска суд не удовлетворил. Стягнути з Радзиховської Олени Олександрівни на користь Стерненка Сергія Вячеславця моральну шкоду в розмірі 1 гривна, завдано образом проти особи Стерненка Сергія Вячеславця, розповсюдженням неправдивих відомостей, що поплюжить честь і гідність. Стягнути з Радзиховської Олени Олександрівни судовий збір в сумі 689 гривень на користь Стерненка Сергія Вячеславча. В іншій частині позову відмовити. Напомню, поводом для обращения в суд стали заявления одесского преподавателя Елены Радзиховской во время митинга 28 июня. На протестной акции активисты Куликового поля хоронили Конституцию, и Стерненко вступил в перепалку с оппонентами. Сам поезжай в АТО, бык! И вообще, научись говорить по-русски от мороза. Я буду размовляти ті мови, якою мені зручно. И нечего здесь находиться и пиариться. Це моє законне право тут знаходиться. Вот и наше законное право в своем городе. До речі, Конституція гарантує громадянам України. Першочергово я дане рішення суду направлю до університету Мечникова, тому що я зацікавлений в тому, щоб Олену Радзиховську звільнили з робочого місця, враховуючи її громадську діяльність, яка є антиукраїнською. Я вважаю, що люди, які виступають проти України, не повинні працювати в українських державних навчальних закладах.